тисяч людей. І наша проблема має бути вирішена. Для цього нам необхідна та гарантія, яка зазначена в меморандумі, яку встановлено в меморандумі. А саме 176 гектарів, 5 земельних ділянок. Це є та гарантія, що наші 39 будинків, будинки об'єктів, інвесторів Аркади буде добудовано. Це є єдина можливість і єдина гарантія того, що наші об'єкти буде добудовано. Тому закликаємо сьогодні колегію суддів Уркевич, Могил, Міщенко звернути увагу, що в нас величезна громада інвесторів Аркади. І наші права мають бути захищено. Захищено їх може на сьогоднішній день бути тільки одним способом. Шляхом забудови 176 гектарів Осокарків Центральна. По нашим об'єктам є дефіцит бюджету 3,5 мільярди гривень. І єдина можливість покрити цей дефіцит – це забудова компанією «Столиця Груп» 176 гектарів, 5 земельних ділянок. Тому закликаємо колегію суддів Гуркевич, Могил і Міщенко ухвалити сьогодні рішення на користь інвесторів Аркади. Інакше ми не очікуємо. Будь ласка, інвестори, хто ще не взяв прапор? Беріть прапори, там стоять прапори. Там стоять. Беріть, будь ласка, дотку. Їх дуже класно чути всередині, а нас має бути чути, коли сьогодні буде відбувати судове засідання. Воно розпочнеться вже через... Ходимо. Через 20 хвилин, буквально, 20-25 хвилин. Сподіваємось, що сьогодні затримок не буде по судовому засіданню. І сподіваємось, що сьогодні так само буде ухвалено рішення на користь інвесторів Аркади, як і вчора. Колеги суддів Могил, Міщенко і Уркевич, просимо вас сьогодні по справі 910-10-388 ухвалити рішення на користь інвесторів Аркади, так само, як і вчора. Ми вже півтора роки знаходимося в протесті, збираємо величезні мітинги, жили в наметових містечках, підписали меморандум. І зараз ми очікуємо, що цей меморандум буде виконуватись. Держава нам гарантувала добудову наших об'єктів. І зараз ми вимагаємо, щоб ця добудова відбулася за рахунок забудови 176 гектарів на Осокарків Центральних. Сьогодні буде розглядатися справа ще по одній ділянці, 20 гектарів. Вчора розглядалось по 90 гектарам. І ми очікуємо, що сьогодні буде ухвалено позитивне рішення на користь інвесторів Аркади. Інвестори Аркади, давайте гучно зараз нагадаємо, що ми тут є. Ми сьогодні чергово зібралися, щоб захистити наші права. Тому давайте подудемо, давайте пошумимо, щоб всі почули, Верховний суд і колеги суддів почули, що ми тут є. Thank you.
засідкою. Почнеться судове засідання. Справа дається 10-10-388-20, яким буде вирішено долю ділянки 2013. Сьогодні ми очікуємо, просимо і вимагаємо від суду то саме рішення, що вчора. На користь інвестора в Аркаду держава підписала меморандум, гарантувала добудову нашого об'єкту, єдина можливість забудови і покриття дефіциту 3,5 мільярда гривень – це забудова цих земельних ділянок. І сьогодні ми чекаємо справедливого судового рішення на користь інвесторів Аркаду. Сьогодні спробуємо так само, як вчора, провести стрім засідання, зробити зйомку, щоб всі інвестори могли побачити, і Екопарк цей міг побачити, що відбувається, і що судові рішення мають бути на користь інвесторів Аркаду. Єдина можливість добудови наших об'єктів – це забудова, відповідно до меморандуму, компанії «Столиця Груп» 176 гектарів по Сокарків Центральних. Іншого виходу немає. Немає. Тому ми вимагаємо сьогодні так само прийняти рішення постанови на користь інвесторів Аркаду. Я сьогодні так само спробую зараз зайти в суд, судове засідання, зробити відеозйомку. Я не знаю, чи вчора було добре чи не добре чути, знімати довелося з коридору, тому що Екопарк прибігає сюди раніше, займає квоту по місцям, сидить в залі судових засідань, представляється на перепуску, коли отримує на вході, що вони кореспонденти каналу «Новини Оболоні». От розумієте, да? Екопарк прийшов як кореспонденти каналу «Новини Оболоні» на засідання по інвесторам Аркаду. Цинічності немає просто меж цього екопарку. Але нічого, правда за нами, тому ми обов'язково переможемо. Це 100%. Інакшого виходу немає. Немає. Інвестори Аркаду, зараз маємо гучно надати суду, Верховному суду, колеги в складі Уркевич, Могил і Міщенко, що проблема інвесторів Аркаду заслуговує на те, щоб вона була вирішена і вирішена якомога швидше. Для цього необхідно продовжити договори оренди по 176 гектарам по Сокарків Центральних. І сьогодні буде слухатись ще одна справа, ще одна земельна ділянка площею 20 гектарів, 21 гектар. І ми сподіваємось на позитивне рішення для інвесторів Аркаду. Інвестори Аркаду, найближчі півгодини чи годину, я сподіваюся, що навіть менше ніж півгодини. Я сподіваюся, що сьогодні засідання відбудеться без затримок, тому що дуже холодно, надзвичайно холодно. І ви всі герої, що приходите. І показуєте, що ми велика дружня команда, яка завжди досягає результатів. І наша проблема має бути вирішена. Тому сьогодні вчергове давайте гучно нагадаємо Верховному суду, а саме колегію Уркевич, Могил, Міщенко, що проблема інвесторів Аркаду надзвичайно велика. Надзвичайно! Маємо бути гучні, щоб нас почули. Чергово почули. Тому давайте першому мову додамо. Я зараз зайду, спробую вести трансляцію. Хто може дивитися зараз, хто ні, потім подивитись. Сподіваюсь, що інвестори, які дивляться трансляцію сьогодні, не прийшли з вагонних причин сюди. Тому що нас 11 тисяч сімей. Але хто дивиться трансляцію, я думаю, зараз буде доступна і трансляція судового засідання. Тому матимете змогу переглянути і судове засідання, як проходить. Успіхи нам сьогодні. Дуже сподіваюся, впевнений, що нас очікує позитивний результат. Дуже на це сподіваюся. Так воно і має бути. Наші об'єкти мають бути добудовано. Шумимо. Thank you.
інформації щодо нашої ситуації. Вчора ми вже розглядали таку саму справу, коли земельні ділянці на 90 гектар. Сьогодні зараз у нас має початися засідання суду по іншій земельній ділянці. Ми переконані, що ви знаєте про єдиний меморандум, про вирішення соціальної проблеми інвесторів банку Аркади та добудову квартир для 11 тисяч сімей. Тому ми сьогодні тут так галасно хочемо вам нагадати, а також сподіваємося на ваше невипереджене рішення, на рішення на користь інвесторів банку Аркади, адже ця земельна ділянка, договір оренди якої має бути подовжено, і позов про подовження і визнання додаткової угоди дійсної про поновлення договорів оренди земельних ділянок ми сьогодні будете розглядати, є однією з 5 земельних ділянок, яка згідно меморандуму, який підписаний 12 сторонами, серед яких Міністерство внутрішніх справ, Київська міська рада, міського голови Віталія Володимировича Кличка, Служба безпеки України, підписала та узгодила як рішення, алгоритм рішення добудови квартир інвестора банку Аркади. У нас 3 ЖК, 39 незбудованих будинків. Для добудовнику потрібно 3,6 мільярда гривень. На сьогоднішній день держава інше рішення нам не надала. Джерело фінансування, згідно меморандуму, визначено дохід від забудови земельних ділянок на території Осокопів Центральна. Всі 5 земельних ділянок, які налічують 176 гектарів, мають бути виділені для того, щоб там було розпочато будівництво і з 10% доходу завершено добудову квартир інвесторам ЖК «Патріотика», ЖК «Еврика» та «Патріотика» на Озерах. Саме тому ми сьогодні тут вам так галасно нагадуємо і вимагаємо, просимо від вас неупередженого рішення щодо поновлення договорів оренди земельної ділянки на 20 гектарів, які ви сьогодні будете розглядати. Саме сьогодні ми хочемо вам теж нагадати, що ми, інвестори Аркади, боремося за свої квартири вже більше 2 років. Ми вам тут нагадуємо, що є діючий меморандум, для виконання якого потрібні в обов'язковому порядку всі 5 договорів оренди земельних ділянок бути продовженими, для того, щоб там відбувалось будівництво і генерувався дохід для фінансування добудови ЖК «Еврика», «Патріотика» та «Патріотика» на Озерах. Саме тому ми сьогодні в чергове вас закликаємо не порушувати закон і приймати судове рішення, виважене з урахуванням положень меморандуму, з урахуванням потреби інвесторів банку Аркади. Адже зрозуміло, що, мабуть, навіть серед ваших знайомих є ті, хто вклався в Аркаду. Це було законне будівництво. Ми сплатили всі кошти, внесли, які потрібні були. І ми маємо право на отримання ключів від цих квартир. Тому ми просимо вас сьогодні прийняти рішення щодо продовження дії договору оренди цієї земельної ділянки, відмовити в касаційній скарзі Київській міській раді, яка чомусь з невідомих нам причин заплуталась і подала цю скаргу необґрунтовано. Ми просимо вас зважити на те, який лютий холод ми тут стоїмо і намагаємось нагадати вам, що ми інвестори банку Аркади, ми за виконання меморандуму і ми вимагаємо, щоб ви враховували його положення та приймали рішення виважено. Ми знаємо, ми вчора тут були, що вчора ви прийняли рішення на користь інвесторів банку Аркади. Тому ми сподіваємось, що сьогоднішньою своєю присутністю ви нас помітите, почуєте, а зараз ми вам нагадаємо, які ми голосні і всьому району тут. Ви зрозумієте, що ми боремося за своє, ми маємо право на ці квартири, забудовник має право забудувати територію Осокопів Центральних згідно існуючих всіх попередніх рішень Верховних судів. І тому ми вважаємо,
що ви просто зобов'язані, враховуючи всі обставини, які склалися, прийняти рішення на користь інвесторів банку «Аркади». Подивіться, хто серед нас тут присутній. На жаль, ми в таких обставинах знаходимося, коли люди з малолітніми дітьми, можна сказати, з внучками, зобов'язані приходити на мітинги інвесторів банку «Аркади». І цим ми, до речі, відрізняємося від інших акцій і протестів, тому що ми за свою справедливість, за своє право на житло боремося. Ми не люди, котрим заплатили 100 гривень за годину, і котрим такий лютий мороз байдуже приймають участь в акціях. Ми люди, які не мають житла. Люди, які сьогодні живуть без квартир, залишені на вулиці, і вже минає 2 роки, як ми боремось за це своє право. Алгоритм добудови квартири інвесторам банку «Аркади» був узгоджений на найвищому державному рівні міністром внутрішніх справ України, головою Служби безпеки України та іншими представниками державної влади, які запевняли нас на брифінгу 7 квітня 2021 року про те, що це рішення було узгоджене з президентом України Володимиром Зеленським, що саме за його ініціативи була створена робоча група, яка напрацювала такий алгоритм рішення. Згідно цього алгоритму, земельні ділянки відведені мають бути під забудову. Забудова території Осокорків центральних, саме всіх 5 земельних ділянок, тому що менше земельних ділянок не вистачить для покриття всього дефіциту бюджету, який маємо для добудови квартири інвесторам банку «Аркади», має покривати 3,6 мільярда гривень. Саме неузгодженість, наприклад, по одній з ділянок викличе проблему того, що деякі будинки зможуть не отримати фінансування. Тому ми вимагаємо і просимо вас сьогодні приймати рішення неопереджено, знаючи всі положення меморандуму. Я впевнена, що ви його читали, ознайомились і знаєте, що потрібно саме 5 земельних ділянок для того, щоб добудувати 39 багатоповерхівок в Голосіївському та Дарницькому районі міста Києва. Саме ми просимо вас, щоб сьогоднішнє рішення ніяким чином не було негативним для інвесторів банку «Аркади». Ми зараз вам нагадаємо про себе, щоб ви пам'ятали на початку відкриття цього засідання про те, що інвестори банку «Аркади» в мінус 10 стоять у вас під вікнами і вимагають вашого справедливого рішення в ситуації, в якій ми сьогодні опинились. Інвестори «Аркади», я вас прошу дуже гучно зараз в трубки подадіть. Давайте нагадаємо, що ми тут є.
почали нагадувати суду, суддям, які сьогодні вершитимуть нашу долю стосовно того, що ми тут, і ми сподіваємось на їхнє виважене, справедливе рішення з врахуванням потреби інвесторів банку Аркади, з врахуванням положень меморандуму, які було підписано найвищими посадовими особами держави. Ми просимо суд, якщо він зараз, судді, підуть до речі в кімнату радитись, врахувати всі аргументи, які вчора були враховані, зважити на всі обставини, в яких опинились інвестори банку Аркади. Ми насправді прості люди, які не хочуть тут ходити кожного дня, мерзнути за свої кровно сплачені кошти за квартири. Ми просимо суд врахувати позицію інвесторів банку Аркади. Ми закликаємо врахувати всі аргументи щодо цих земельних ділянок, які зараз в судовому порядку проходять процес поновлення договорів оренди. Ми звертаємось до суддів. Ми сьогодні тут для того, щоб нагадати вам про те, що є інвестори банку Аркади, в яких 39 будинків не добудовані, які закликають вас не приймати жодних негативних рішень щодо справи, яку ви сьогодні розглядаєте, а прийняти позитивне рішення на користь інвесторів банку Аркади, відхилити касаційну скаргу Київської міської ради, як не обґрунтовано, тому що вона повністю протирічить положенням меморандуму та алгоритму добудови квартир інвесторам банку Аркади. Ми просимо вас зважити на всі юридичні аргументи на користь того, що договір оренди земельної ділянки, яку ви сьогодні розглядаєте на 20 гектарів, має бути поновлено. На цій земельній ділянці має відбуватись будівництво із реалізації площ, на якому мають бути згенеровані кошти для добудови квартир інвесторам банку Аркади. Ми сьогодні тут мерзнемо для того, щоб ви побачили нас, звичайних людей, які доведені вже до такого відчаю, які настраждалися за ці 2 роки, за свої квартири. Саме земельні ділянки, які ви розглядаєте, подовження договорів оренди, які ви розглядаєте, і є причиною, мабуть, ситуації, в якій ми опинилися. Тому ми, як інвестори, які не отримали свої квартири, в першу чергу, і як громада справжня, маємо право вимагати подовження договорів оренди цих земельних ділянок та мати добудованими свої 11 тисяч квартир. Ми просимо вас зважити на всі ці обставини, не забути про своє вчорашнє рішення, яке ви прийняли на користь інвесторів банку Аркади, та довести в чергове ваше справедливе рішення, прийнявши сьогодні на користь інвесторів банку Аркади рішення щодо відхилення касаційної скарги Київської міської ради. А для того, щоб вам не сумно було радитися, якщо ви підете, до речі, в кімнату або проводите судове засідання, ми вам нагадаємо в чергові, що ми тут і чекаємо лише позитивних рішень з вашого боку. Ми інвестори банку Аркади, нас 11 тисяч сімей, вас 3, наскільки ми знаємо. І ви сьогодні будете вирішувати нашу подальшу долю. Ми хочемо вам також сказати, що ми нікуди не ділимося, ми не здамося, і ми щиро віримо в те, що сьогодні ви приймете рішення позитивне для нас. Давайте, інвестори, до речі, там є чай, хто змерз, хто хоче, можете підходити в термосах, в 2 є чай, там стаканчики, цукор окремо, беріть, будь ласка. Але не забувайте підійти зараз, коли ми вимкнемо музику і голосно нагадувати. Можливо, судді саме зараз приймають надзвичайно важливе рішення для нас. Зараз буду щось оголошувати, щоб там було чутно, попросили
не доїде. Так що тримаємо кулачки. Хто хоче пити чай, це домашні самі робили. Тому що в таких умовах надскладних, в яких ми перебуваємо, піклування про інвесторів Банку Аркади надзвичайно важливі. Нам потрібні ще сили і ресурси, тому що ми з вами боремось кожен другий день на вулицях в таку люту зиму. Шановні судді, ви, мабуть, зараз радитесь, пам'ятайте про нас. Без дудок. Ми зараз включимо нашу пісню, яка стала піснею нашого протесту. Так, щоб не дуже галасно було. Але попросимо вас не дудіти в дудки, а просто будемо таким чином говорити про те, що ми тут, щоб вони в якому випадку не забули, що на вулиці 11 тисяч сімей, які залишились без квартир, без ключів, і які залежать сьогодні від їхнього рішення. Ми всі проживаємо в Україні, сплачуємо податки. До речі, ми сплатили за ці квартири офіційно, ми не купували їх вище ринкової вартості. Дехто продав своє житло, яке мав для того, щоб збільшити площу. Дехто змушений був через якісь певні обставини купити житло. Дехто переселенці в нас, наприклад, воїни АТО, які, на жаль, втратили вже своє житло в тій області, де вони народилися, і змушені були через війну в Україні мігрувати до Києва, переїхати. І за кредитні кошти вклали кошти в забудову квартири, патріотиці чи мерниці. На жаль, опинилися в другій надскладній ситуації, коли квартира не добудувалася. Тому, шановні друзі, ми до вас звертаємося з проханням врахувати всі ці обставини. Тому що серед нас звичайні громадяни, серед нас і лікарі, і медики, і воїни, які сьогодні захищають наше з вами світло мирне небо. Ми засідаємо в комфортних умовах в кабінетах, а люди, які серед яких Банк Аркади захищають на Донбасі нашу країну, нашу державу. І вони опинились в такій ситуації, коли саме ви вирішуєте їх подальшу долю. Тому, будь ласка, звертайте увагу на все, на всі обставини, які сьогодні є. Ми сподіваємося, що ваше рішення буде позитивним для інвесторів Банку Аркади. Що ваше рішення не поставить під сумнів положення меморандуму, яке було задекларовано вищими інституціями нашої держави, яке дало нам певну надію інвесторам Банку Аркади, громадянам України, на те, що в нашій державі може бути вирішена така ситуація, в якій ми опинились, коли ми зовсім не були винними. Ми сплатили кошти, будівництво було з повним пакетом документів та дозволами, які мають юридичну силу. А на жаль, квартири ми так і не отримали, ані ключі, ані квартири. Живемо, хто знімає житло, хто живе в гуртожитку, хто живе у родичів. От, ми, інвестори Банку Аркади, закликаємо вас сьогодні не порушувати той принцип, який ви вчора задекларували, прийняти рішення з рахуванням потреби інвесторів Банку Аркади, прийняти рішення з рахуванням того, що іншого рішення у інвесторів Банку Аркади немає запропонованого з боку держави. Держава відмовилась нам віднайти кошти, які були сплачені Банку Аркади, або державні кошти закупити квартири, за допомогою яких можна було згенерувати дефіцит бюджету і забудувати нас. Ми, інвестори Банку Аркади, сьогодні опинилися в такій ситуації, коли ми залежимо прямо від вашого рішення. І хочемо, щоб ви знали, що всі
5 земельних ділянок необхідні для того, щоб згенерувати необхідний дефіцит бюджету для добудови всіх 39 будинків банку «Аркадія». Це ЖК «Патріотика», «Патріотика на Озерах» та ЖК «Евріка». Шановні судді, ми сподіваємося, що сьогодні ви задекларуєте свою неупередженість, що ніякі представники таких так званих псевдоорганізацій, як «Екопарк», не зможуть поставити на одну вагу метеликів, які ніби на штучно створених озерах, на водоймах, як так сказала Лазарова, знаходяться. І ви не ставите нас на одну чашу 11 тисяч сімей, страждалих інвесторів банку «Аркадія», які намагаються виборити своє право на квартири і щоб вони були добудованими. Пам'ятайте, будь ласка, те, що ми боремося за свої права, які за законом нам належать, а саме право на житло. Ми скористалися цим правом в нашій державі, в Україні. Внесли кошти, ми повністю розрахувалися, хтось нам взяв кредит і досі його сплачує, хоча квартира не будується. Ми інвестували в будівництво, коли воно було в активній фазі. І саме в кінці 2017 року, на початку 2019 року, через ці земельні ділянки, через конфлікт, і опинилися ми в цій ситуації, коли наші квартири не добудовані. Ми сьогодні вимагаємо від вас відхилити касаційні скарги Київської міської ради, тому що вони прямо суперечить положенням меморандуму, який в тому числі підписав і мер міста Києва Віталій Володимирович Кличко. Своїм підписом він завернув нас інвестори банку «Аркадія» своїми словами на брифінгу, що відбувся в Національному банку України, тому що наші квартири мають бути побудовані, що всі інвестори мають мати своє законне житло, за яке вони розрахувалися ми, за яке ми сплатили, і що нас ніхто не покине на вулиці. Але, на жаль, склалася зовсім інша ситуація, коли ми сьогодні змушені бути тут під вашим Верховним касаційним судом і виборювати своє право на житло саме такою акцією, яка є сьогодні. Адже ми, інвестори банку «Аркадія», хочемо, щоб ви, судді, які приймають рішення, наші надзвичайно важливі рішення в нашій долі, зважили на те, що ми є, врахували нашу позицію, врахували наші потреби, врахували ті положення меморандуму, які були задекларовані вищими посадовцями держави, щоб ви зважили на всі можливі ризики від ваших негативних рішень. Ми навіть не хочемо допускати думки про те, що сьогодні ви можете прийняти інше рішення, а не вчора. Ми вас дуже просимо, щоб сьогоднішнє рішення було на користь інвесторів «Аркадія», щоб ви зробили, що в Україні можна відраховувати на підтримку державу вирішення таких надзвичайно критичних, соціально важливих питань. Наше питання. У нас 2005 року була оренді у контакті ЦЕРС. Контакті ЦЕРС храм сплачував всі за всіма зобов'язаннями за договором оренди. У 2019 році Київська міська рада голосуванням депутатів незаконно проголосувала за розрив дії договорів оренди земельних ділянок. Верховним судом в цьому році встановлено, що це рішення не мало законної сили, не мало підстав юридичних, адже не було домовленості, контакт від сервіс перед Київською міською радою не було. І це все доведено в суді. Земельні ділянки, саме 5 земельних ділянок на території
людей планували забудову. Шановні інвестори, нам тут в коментарях пишуть, що сьогодні перемога. Ми зараз з вами дочекаємось, поки вийде Віталій, пояснить нам, що ніяк, що до чого. Але можна трошки порадіти, да, вже, тому що, напевно, ніхто так даремно не пише ніколи. Сподіваємось, що сьогодні справжня перемога, і ми з вами справжні воїни. Інакше нас називати не можна, які в таку погоду не сидять вдома на дивані, як дехто сидить, а виборюють право. Слава Україні! Героям! Слава інвесторам Макрата! Друга перемога! Ура! Ділянка 2013 за меморандум, 2013 під забудову продовжено на 15 років. Рішення остаточне, оскарження не підлягає. Ура! Прийнято. Ура! Морозі, там просто неймовірно чути було, атмосфера нереальна. Я впевнений, судді в тому числі почули, скільки у вас переважати, наскільки велика наша проблема і наскільки це важливе для нас рішення. Дякую вам всім, просто неймовірно, для тих, хто сьогодні був, хто проживав дистанційно. І 100% ми переможемо, всі наші об'єкти будуть добудовані. Сумнівів взагалі ніяких немає. Зараз давайте всі грітися. Я вам прошу, біжіть додому, грітися, пожалуйста, навіть додому. Фото! Нормально! Давайте фото на пам'ять спільне зробимо. Біля Верховного суду і просто. Я ще раз вас всіх вітаю. Ура! Другий день підряд, під Новий рік. Доля зробила інвестора Меркаду такий подарунок величезний. Ура! Давайте раз в день подавати туди станемо, сфотографуємо, запишемо наше відео.